Солідна конференція, гарно організована, дуже масштабна, охоплює багато галузей, питань захисту інформації, інформаційних різних напрямів. Я думаю, що вона буде дуже корисна і тим, хто її відвідує, і тим, хто почитає її праці. Силові структури, які фактично працюють в галузі кібербезпеки, кіберзахисту. І це є досить гарна можливість для наших курсантів Львівського університету безпеки життєдіяльності долучитися до загальної проблеми, визначити цілі, перспективи, які будуть стояти перед ними в майбутньому. Те, що у нас сьогодні іде обмін досвідом в цьому напрямку, це дуже актуально, дуже перспективно і дуже необхідно.